Добрий раночок. Яку я в тіті Алли взяла в шкуру звіра. Зірвався ураган, і мені так страшно було. Я школував там все. Тут нас перекинувся бутерброд і впав на документ на доручення. Я не справляюся. Просто вау! Була така депресія, не хотілося нікуди виходити. Your life is always worth living. Stay with us. Такий міні-сніданок, авокадо, помідорчик, масляний індик, сендвіч з сиром. Тетя Алла, шеф-повар цього заведення. Тетя Алла сама лишилась на хазяйстві, бабуся поїхала по робочих справах на тиждень. Виїхала. У відрядження. Як ти справляєшся, тетя Алла? Мені дуже важко, можна сказати, що я не справляюся. Дивіться, яку я в тіті Алли взяла в шкуру звіра. Яка вона класна, це такий комбез. І зараз я буду снідати. Розкажи, як ти посипаєш всі ці овочі, приправи, якою приправою? Приправа до брускети. А брускета – це італійська страва, така закуска. По-нашому грінка. По-нашому це грінка, на якій лежить кусочок помідора. І цей помідор поливається крапелькою олії і посипається приправами. В Італії це просто базилія, орегано, сіль, перець, а в нашому випадку в Польщі є приправа до брускети. Угу. Поки там тетя Алла розказує, я невпинно їм. Дуже простий сніданок, але дуже смачний. Оце жменька 10 грам горіхів. Отаку жменьку можна їсти кожен день. Потрібно навіть. З'їдені горіхи, вони засвоюються трохи по-іншому, як звичайні жири, тому що в горіхові багато жиру, звичайно. І вони йдуть тільки на користь, тобто вони не відкладаються там в цих депо. Тобто жменя горіхів потрібна просто для кожного. Тут нас перекинувся бутерброд і впав на документ на доручення, яке треба було заповнити. Блін, Перекинувся по дорученні. Але ти не треба видрукувати його? Чи Ну, треба... я може видрукую. Боже, який жах! А це ж і бабушкиний документ. Капучино, балеріно. І в мене до вибору є 2 вафельки. Або ось таку кокосову. Ми зараз будемо їсти. Ну, бо класика жанра Принц Поло, горіховий. Дуже його люблю, але для мене це завелика вафелька. Тобто я зможу з'їсти тільки половину. Звісно, ти доїсиш. Тобі тільки таке дай. Так, ви не лякаєтеся. Це я роблю масочку. У мене був пробничок, ось таку. Зараз вже буду її змивати. Вона заспокійлива і відновлювальна. І так, я вже змила масочку. Але, як бачите, моя шкіра зараз не в найкращому стані. Взагалі, я маю дуже проблемну шкіру. У мене хронічне акне, яке я постійно лікую. Важко його підтримувати в такому, знаєте, гарному стані, тому що ось можуть статися такі рецидиви. Я цього дуже соромлюся, але показую, як є. Зовсім не ідеально. Я користуюся усіма необхідними хорошими косметиками і засобами, які допомагають підтримувати мою шкіру після лікування. Але, як бачите, деколи от стаються такі неприємні моменти, і вони також пов'язані з багатьма факторами. І особливо, що я помітила по собі, коли в мене є якийсь стрес сильний, це дуже відображається на мені, на моєму обличчі, а також на моєму волосю. Вони починають дуже сильно випадати. І взагалі в мене довга історія лікування моєї шкіри, і в мене були, повірте, тому що в мене оце зараз на обличчі, то це просто квіточки порівняно з тому, в якому стані воно було в мене пару років тому.
Тому, можливо, я колись розповім про це більш детальніше, розповім свою історію лікування своєї шкіри, як я це роблю, до яких лікарів я зверталася, та яке лікування я проходила, що я робила. Тому що в мене було і ось таке. Да. Це жахливо, тому що це не тільки жахливо виглядає, це також впливає на твій психологічний стан, що тобі не хочеться нікуди виходити, тому що ти це, може, і якось і зафарбуєш, але все рівно людям буде видно, що в тебе є якісь проблеми зі шкірою. Часто була така депресія, не хотілося нікуди виходити через цей свій такий зовнішній вигляд. І, звичайно, це було дуже-дуже важко. Добрий раночок усім. Я вже в аеропорту. Зараз 5 година ранку, десь 5:10. Є час, я можу походити по Duty Free, подивитися. Я вже купила собі водичку, снідати нічого не хочу, немає в мене такого бажання. Гарний сонячний день. Дивіться. Настрій хороший. Чи втомлена я не так багато спала, десь спала години 3, напевно. Якось я перед виїздом ніколи не можу виспатись, завжди лягаю досить пізно. І летимо. З такими гарними квіточками зустрів мене Богдан. Привіт! Сьогодні в мене такий був нормальний день. Я виконувала різні такі домашні справи. Також я виповнила за себе внесок, за Богдана внесок, щоб оформити нам страховку європейську. Також в мене була тренувачка. Ми поїхали з Богданом, я забрала посилочку, зробила закупку продуктів і зараз вам покажу, що я собі замовила. Точніше, дозамовила 2 продукти, тому що вони в мене кінчаються. Замовляла на цьому сайті Little Wonderland. Це нідерландський сайт, здається. Ну, але їхала вона до мене з Нідерландів, ця посилочка. Тому зараз покажу, що я замовила. Якщо вона відкривається, тут аж з якоїсь сторони. Тут для таких окунців є позначки, от що з цього края треба починати. Добре, починаю. Дивіться, такий замочок гарний. Ще положили мені якісь пробнички. Я замовила собі від бренду Round Lab гідрофільну олійку. Ось моя стара, і вона вже в мене закінчилась, тут вже майже нічого нема. Просто на дні. Може ще одна помпочка щось звідси видавиться, але в основному вже нічого нема. І я замовила ще раз, тому що вона класна, вона мені сподобалася. І також я недавно ж вам показувала, що я замовила таку вмивачку, також від Round Lab. І я думаю, щоб вже було в парі 2 продукти одної фірми, одної тієї самої лінійки. Чому б і ні? Ось вам покажу. Ось так вона виглядає. В повному варіанті. Дуже класно. Наприклад, якщо я фарбую свої вії, очищую ось такою міцелярною водичкою, зону очей я очищую нею, також очищую лице. Оскільки я знаю, що коли ви наносите SPF-крем, то його потрібно змивати в 2 етапи. І я навіть його, виходить, в 3 етапи змиваю. Спочатку міцелярною водичкою, потім гідрофільною олійкою. І ще поки її наношу, цей продукт роблю собі масаж обличчя. Дуже мені подобається це робити. Навіть використовую цю таку штучку гуаш. А я знаю, що якби кажуть, що гідрофільна олійка – це не олійка для масажу, але так 1 минутку, 2 минутки, поки, я думаю, це не зашкодить зробити. І потім вже нормально просто вмиваюся такою пінкою. Але взагалі в мене 2 пінки є. Одною я вмиваюся ввечері. Це така Pan Oxel. Вона з кислотою. І дуже добре під час профілактики, так, щоб не було цього рецидиву, акне. Тому я використовую її, а зранку вже більш таку м'якшу від Round Lab, тому що ця більш така агресивніша. Нова гідрофільна олійка. А це новий продукт. Це Centella Probiotic Chia Essence Toner від Мадагаскар.
класний продукт, новий, багато де чула про нього, це тонер. У мене був тонер і він вже кінчається, я вам колись показувала з екстрактом прополісу, дуже класний. Також мені подобається його запах і він реально дуже прикольний. Цього ще ніколи не користувалася ним, але мій косметолог мені підібрала і вона мені взагалі склала цю всю формулу косметики, це не я сама собі придумую. Ось, тому буду користуватися. Просто в мене деякі продукти ще були, тому я вже їх довикористала і вже дозамовляю собі нові, ті, що мені приписала мій косметолог. Добре, зараз я вам відкрию і ще покажу цей тонер. У мене просто когтей нема. Я не люблю довгі ногті, тому складно деколи відкривати такі якісь упаковочки. Мені подобається в цій фірмі, що в них так красиво ти відкриваєш, і тут написано The gift from the untouched nature. Так красиво. О, яка гарна красива баночка. Подивіться, в такому коричневому кольорі, дуже класно. Але вона пластикова, не стікляна. Наприклад, ця в мене була така скляна. Вау! А також ми ще положили два таких пробнички. Один від Purito Hydro Wave Deep Sea Cream. Я його пробувала. Мені в попередній посилочці також дали його пробник. Ну такий, не знаю, щось мені він дуже сподобався. Напевно, занадто жирний чи якось, не знаю. А цей Токобо. О, це тої фірми, що в мене якраз SPF крем. А, це лимон тонер. Прикольно. Написано, що він допомагає очистити і зробити м'якшу вашу шкіру. І ефективно забирає мертві клітини. Цікаво, спробую його. Ось такі покупочки. Це була така рубрика «Косметика Лесі». Якщо вам сподобалося, я зніму більше і детальніше про свою схему догляду, як я користуюся, що я використовую, що я планую ще купити і що мені радив придбати мій косметолог. І взагалі в мене є декілька схем догляду, якими я користувалась, і я можу про деякі з них розповісти. Тому пишіть, чи вам буде цікаво, а я зніму. Привіт! Бачите, в якому я луці до вас виходжу. А сьогодні такий особливий для мене день. Ми йдемо на концерт! Imagine Dragons. Я обожнюю цю групу і я хотіла попасти на їхній концерт ще 2 роки тому. Вони приїжджали у Варшаву. Але тоді вибір був такий: або їхати на концерт Imagine Dragons, або поїхати відпочивати в Грецію. І я була, чесно, за концерт Imagine Dragons, але Богдан хотів відпочити. Ну, я також хотіла поїхати десь відпочити. Ну, тоді перемогла Греція. І мені так було прикро, що я не попала на їхній концерт. Дуже сумно мені було. А сьогодні ця мрія здійснилась, і ми попадемо на їхній концерт. Ми купили квитки десь 5 року, 5 місяців тому. Один білет коштує 131 євро. Плюс ми ще заплатили 20 євро чи 25, я не пам'ятаю, за паркінг. Годі балачок, починаємо збиратися. Ось на такий бігуть. Я накрутила, зробила собі такий причесон. Ще з вечора я його накрутила і проходила майже цілий день. Як вам укладка? Пишіть у коментарях. Мені вона дуже подобається. І так, ми вже в дорозі. Я так трошки, не знаю, якось хвилююся. Я дуже давно хотіла попасти на цей концерт, і ось ми їдемо туди. І мені ще згадалась така історія, що коли ми ще жили в Гдині на Побужу, ми жили біля аеродрому. Ну, зараз в наші часи це не дуже вдале місце розташування для прожиття, да? Близько аеродромів. Так небезпечно. Але ми тоді жили там, і кожного року влітку проходить Open Air фестиваль. Він дуже відомий, багато виконавців завжди приїжджають, і вони виступають на цьому аеродромі. От скільки ми там жили, і ми ні разу не відвідали цей Open Air, і це так прикро. І я чому згадала цю історію, бо 4 роки тому приїжджав Imagine Dragons на Open Air, і ще був 21 Pilots, і вони виступали, і я дуже пізно дізналася про це. Це, здається, наш був перший рік
І як ми туди тільки переїхали, і я взагалі про цей фестиваль навіть не знала, а що там були такі класні виконавці. Я пам'ятаю, що я прийшла додому так пізно, після роботи, така жара тоді була. Година 11 вечора, балкон був відкритий в квартирі, і було просто чути, як вони виступали. Це так класно було, я думаю, все, на наступний рік обов'язково піду, але на наступний рік, звісно ж, там міняються виконавці, їх вже не було, були якісь інші виконавці, яких я там, можливо, не дуже знала. Ну, взагалі, за 4 роки я так і ні разу і не потрапила на цей Open Air. І я хочу сказати, що якщо ви маєте таку можливість, то треба, звісно, з нею користуватися, тому що ти думаєш, ай, на наступний рік піду, та-та-та. Це як хороша ложка до обіду, бо потім її може і не бути. Ось так. А люди спеціально приїздять туди здалека, орендують квартири, готелі. В ті дні, коли відбувається цей Open Air, він йде, здається, 3 дні, то все зростає до космосу, ціни, звісно. От я питалася багатьох своїх знайомих, які відвідували цей фестиваль, і вони казали так, що той 4 роки тому був дуже крутий, а з кожним роком, що воно якось слабше. Але не знаю, я ніколи не відвідувала, ніколи не була, що вже не тот Open Air, так кажуть. Але я кажу, я не знаю, я б хотіла все рівно піти на нього хоч раз, бо я ж ніколи на концерті не була. Але ось здійснилася моя мрія, і ми їдемо на цей концерт. Я дуже щаслива. Богдан, а ти щасливий? Звісно. А Богдан, а скажи, чи ти колись був на якомусь концерті? Так, здається, один раз був в Хмельницькому. А що це був за концерт? Християнський якийсь концерт. Я не пам'ятаю, що хто там. Ти ще був в юності своїй глибокій. Скільки тобі десь років було? 17, мабуть, 17. Але це буде все рівно такий перший твій великий концерт. Вони будуть виступати о 22-й. Пізно додому, Богдан, повернемося. А Богдан, він ж такий, він любить о 10-й вже хропака давати тільки так. То це тобі буде дуже незвично, Богдан. Бо я там можу і до 2 годин тлумитись. Мені нормально, я сова. У мене майже всі в сім'ї сови. Ми любимо до ночі тлумитися. А Богдан от жайворонок. А ще мені згадалося з Open Air, завжди в якийсь день точно буде якийсь буря, буран там, ну просто щось таке шалене. І 2 роки тому був дуже сильний ураган, мала виступати Дуа Ліпа тоді. Я пам'ятаю, я тоді була, як завжди, на роботі, а я працювала офіціанткою на доставці, і я була постійно їздила десь, розвозила суші, замовлення. Закупки в магазинах. Так, закупки я робила також в магазині. Коротше, такий універсальний боєць була. 3 должності. 4, ще каса. Ну, касу, так, я рахувала. Ну, але було все рівно весело. І я була в дорозі, зірвався ураган, буран, і мені так страшно було їхати. Корки, такі пробки, просто шалені, тому що всі йдуть на концерт, всі їдуть. Був настільки сильний вітер, що вони оголосили евакуацію, тому що їм зірвало якесь одне шатро чи щось типу такого, і їх почали всіх завертати. І я десь тоді в пробці простояла чи 1,5 години, щось типу такого, хоча там їхати хвилин 10-12 машиною. Ну, ось таке було. І тоді відмінили концерт Дуа Ліпи, і вона навіть в своїх соціальних мережах написала, що це повний, типу, отстой, цей фестиваль, і що як так може бути, ну, коротше. Да, і вона тоді так і не виступила. Але того року, здається, вона все-таки приїхала і виступила так на концерті. Ще таку історію вам згадала. Їдемо. А це наш такий мальовничий паркінг. Ми припаркувалися, в нас був паркінг зелений, бо тут є різних кольорів, в залежності від якого міста ти їдеш. І дуже багато людей, так багато машин, і це тільки на нашому зеленому у нас Хрюн 2, тобто зелений 2, а є ще зелений 3, 4, і так само інші є, коричневий, блакитний паркінг, і там ще свої підрозділи є, тут дуже багато машин. Так що я вже, не знаю, трохи хвилююся, який це натовп буде великий. У мене є такий страх, що вам розкажу. Я боюся, що мені хтось встане на ногу. От я цього боюся. Не то, що мене там затопчуть, ні. Я боюся, що мені хтось стане на ноги і забруднить мої кросівки. Як тобі, Богдан? Жорсткий страх. Від паркінгу до місця, де відбувався концерт, ми ще йшли десь хвилинок 30. Але це була дуже приємна прогулянка, тому що дорога вела через доглянуте містечко з такими гарними будиночками, природою. І навкруги панувала така класна атмосфера.
Коли ми зайшли на територію, де мав відбуватися концерт, ми були вражені, скільки там було людей. Всі збирались сумись компаніями, розстеляли коцики на землі. І це все виглядало, наче один якийсь величезний пікнік. Усі були надзвичайно привітні, у чудовому настрої та в очікуванні головної події того вечора. Нам видали ось такі браслетики із QR-кодом. За цим кодом можна було перейти і купити валюту, яка діяла на території концерту. І вже за неї можна було купувати їжу, напої чи якісь сувеніри. Ось така цікава система. А ми відразу собі купили паперольчик. А потім ще на перекус взяли ось таку піцу. До речі, вона була смачна. Ви тільки погляньте на цей натовп. Neither wilt nor raptured bloom, but only that it will not fade. It blooms. My classes, I was scheming for the masses. Who do you think you are? Dreaming about being a big star. My patience is waiting. Is this entertaining? Got this feeling and you know. Я там стояла і не могла повірити, що я знаходжусь саме там. Мене переповнювала така вдячність. Це був дуже особливий момент. Starting to let go. Put your hands up. Shake it out. Still you want me. Always let you down. You shattered on the ground. My dear, it's been a difficult year. So look me in the eyes. Tell me what you see. Perfect paradise. Heels up on the rock ground. Turn around. Everybody's coming for you. Wake up. I'm waking it, waking up. I'm waking up. And you're standing on the edge, face up, 'cause you're a natural. Control. You've gotta be so cold. Do not be afraid of the people around you. Don't let anybody tell you what you can be, what you should sing, what you could say. Let it out.
is so finite, it's so short. Don't let anybody take your time from you. Don't let anybody squash your truth. And don't ever, above all, ever think that your life is not worth living. Your life is always worth living. Stay with us. I love you. Stay alive. From latent steel, through crucible and trial, a purpose meant. Богдан, як тобі така толпа? Я такого не люблю. Бонч! Ми сьогодні другий день після концерту. Вчора ми дуже пізно повернулися. Богдан трошечки раніше, а я лягла о 4 ранку спати, хоча концерт був до 12-ї. От, поки ми доїхали і записуємо свіжі враження наші після концерту. Цей концерт відвідало так багато людей. Якщо чесно, я не знайшла дані, скільки точно було людей, але їх було дуже багато. Ми після концерту не могли виїхати десь годину з паркінгу, тому що виїжджали спочатку ті, хто заїхав, і в нас це зайняло так багато часу. Десь ми просто годину стояли, чекали нашу чергу, щоб виїхати. Наші враження про концерт. Він був просто неймовірний. Це був перший концерт в моєму житті. Я така вражена, я така натхненна. І в мене ще досі музика в голові грає. І гурт просто неймовірний. Дуже круто вони виступили. Твої враження, Богдан. Як тобі концерт? Чи сподобався він тобі? Концерт прикольний, класний. Але я думаю, що занадто багато людей для мене було. Я не люблю так в толпі стояти. Людей було дуже багато. Що тебе прижимають всі. Да, плотненько так стоїш, і те, що ми були, у нас були звичайні квитки в загальну таку секцію, бо там, де золотий круг, там, де ближче до сцени було, то там люди ще плотніше стояли. Але, звісно, ті, хто стояли на самому переді, перед самою сценою, то це було, напевно, надзвичайне видовище, тому що головний соліст групи, Ден, він давав всім п'ятерки, підходив туди, ставав на брамку, співав, ну це щось, взаємодія з публікою була... На жаль, не вийшло цього разу. Несамовите. Але... Але не було квитків там. ні, Богдан, були квитки на золотий круг. Але тобі Хтось поскупився. Як це ж? В смислі я поскупилася? Ми з тобою разом вибирали квитки, ти сказав, що окей. Але, Богдан, ти кажеш, що тобі навіть в загальній секції ми стояли, там ми не прям так, що нас обліпили люди, трошки було вольніше, але все рівно, ну так,
не дуже багато було, ну там мінімальні рухи можна було так от зробити, але не більше, знаєте. А в золотому кругу, мені кажеться, там не було так особо місця, де повернутися. Вони там всі як сардіни отак от були напхані, то не знаю. Коротше, наступний раз тільки сидячі місця. Да, тільки сидячі треба брати. Ну, наприклад, на цьому концерті не було призначено сидячих місць, там були тільки стоячі. І 2 види квитка був. Більш дешевший 131 євро і такий якийсь золотий круг це 180 з чимось. Плюс я взяла камеру з собою, і мене не пустили. Не можна брати з собою камеру, ну я в принципі так і думала. І нам прийшлося залишити її в спеціальній там такі скриньки були. І щоб винайняти скриньку там на цих пару годин, ну взагалі там за добу беруть. 11 євро коштувало, так що прийшлося заплатити. Ну і так. А з телефоном можна було нормально. Богдан, скажи, ти їв, ти пив на фестивалі? Чи Конечно. тобі сподобалося загально? Може бути. Не було погано. Якби були б шашлички, Але були, машлички, не було там шашликів. були бургери, були піца. Ну, можна було і випити, і поїсти. І була зона, що можна було освіжитися, бо була така спека. Концерт класний, і на наступний раз ми дуже також хочемо відвідати, але вже взяти якісь такі кращі місця. Так, а ще ми взнавали, що є квитки VIP. Це коли вони дають тобі підписану гітару, з якою вони виступали. Фото з тобою роблять, і фото, здається, навіть на сцені вони з тобою роблять. І цей VIP-пакет коштує щось 35 тисяч злотих. 8,5 тисяч євро. Да, це такий VIP-пакет, там звичайний VIP, то ти просто отримуєш там якийсь мерчевий подаруночок, і, звісно, в тебе хороші місця, класні і так далі. Є багато категорій від найнижчої, типу в такому загальному секторі, як ми були, і до VIP такого, там, де тобі навіть гітару підписану дають зі всіма підписами, і можна поспілкуватися навіть з групою, це дуже круто. Враження, звісно, неймовірні, атмосфера була дуже класна. Якщо чесно, мені не дуже добре було видно сцену. В принципі, це я так і думала, що ми не будемо пхатися, не будемо стояти десь ближче. А навіть якби стояли ближче, дуже багато людей. Не факт, що я теж так само бачила, як, наприклад, ми трошечки взаді стояли і бачили якби всю сцену і всі великі екрани. Тому я тільки бачила все, що на екранах відбувалось, а саме на сцені мені було тяжко побачити, бо там вищий, ти трохи бачив, так, що відбувалося на сцені, тому що мені треба було на носочки отак вставати, і то не дуже добре я бачила, хоча я не є така низенька, я 1,70 м, можна було і повище, тобто теж непогано. Довгоніжка. Так що, класно було. Що ще додати? Що там таке було? Що саме смішне було? З таких мінусів, якщо ти стоїш в загальному секторі, то ти не маєш впливу на інших людей. Біля нас стояла якась людина, яка постійно пускала шипуни. Смердюче, блін. Це капець, мене шипун за шипуном. І таке вонюче, хай Бог милує. Напевно, там цього пива понапивався. Я думаю, що це був чоловік. Бо так біля нас, в принципі, чоловіки стояли. Я подозріваю, хто це міг бути, там такий дядько один стояв. Я думаю, що це він. Знаєте, різне буває. Потім я трошечки проткнулася вперед, і я вже цього не нюхала, а Богдан стояв ззаді. Нюшкував там все. З таких це мінусів, але це ніщо, це пшик. Так сказати, як в прямому, так і переносному значенні цього слова. Концерт був несамовитий, група, як вони виступали, як вони грали на гітарі, як вони грали на барабанах. Це просто було неймовірно. А головний соліст, як Ден, він грав і на барабанах, і на фортепіано, і бігав там, і танцював, і співав. Він просто вау. Якщо ви мрієте попасти на якийсь концерт своєї улюбленої групи, ми бажаємо з Богданом вам, щоб ваша мрія здійснилася, тому що це такі емоції і це того варто. Дякуємо, що були з нами, дякуємо вам за перегляд. Бажаємо вам, хай ваші мрії здійснюються, усього вам що найкращого і побачимося скоро. Пока-пока!